На Прикарпатті уже більше 2 місяців працює робоча група «Прозорість та її підзвітність». Її завдання – стежити за використанням бюджетних коштів. Адже за цей час в області скасували тендерні закупівлі, що стосувалися благоустрою, ремонту адмінбудівель, закладів культури, придбання спецтехніки на загальну суму понад 43 мільйони гривень. На сьогодні територіальні громади, звіт про фінансову діяльність яких заслуховували на засіданні групи, переглянули і оптимізували бюджетні видатки від надходження військового ПДФО з метою перерозподілу коштів на потреби оборони та війська. Окрім того, збільшено планові витрати на забезпечення військових формувань на 82 мільйони гривень. І ще 10 мільйонів гривень громади спрямували на цільові програми підтримки війська.